Її не було в жодних списках на обмін. Вона значилася, як зникла безвісти. Навіть рідні не знали, де вона. Військовополонену Тетяну Ель-Діаб російські військові взяли в полон в Маріуполі і півроку тримали в колонії Оленівка на тимчасово окупованій частині Донеччини. Якби не волонтерка Ганна, з якою жінка ділила там камеру, її, може, і не звільнили б. Ганні вдалося запам'ятати контакти родичів десятків полонених, вийшовши з застінків, передати рідним таку цінну інформацію про тих, хто у полоні. І тепер ті, кого обміняли завдяки Ганні, шукають її в проєкті «ДНК свої», як вийде завтра в ефір о 21:00 на СТБ. Ні про що. Я не жалію. Так мало статись. Я мала це пройти. Це так колишня військовослужбовиця Тетяна згадує, як потрапила у полон минулого року. Сама із Сумщини на службу пішла б на фронті ще 2017-го. Захищаючи Луганщину, загинув її коханий. Вона ж як військова кухарка уже повномасштабну війну застала в Маріуполі, де її батальйон потрапив в оточення ворога на заводі Ілліча. Було понятно, що нам прийдеться рано чи пізно вийти. Ми мали йти одним ходом, а пішли зовсім другим. Тому що той хід, який ми мали йти, він вже був завалений. І так потрапили в полон. Далі були нескінченні допити та звинувачення від російських загарбників. Я повар ЗСУ. Ага. Та який ти повар? Та який ЗСУ? Та ти снайпер. Я ж дуже довгий час роздавала хлопцям їсти. Я держала так ополоник, і в мене був такий мозолик невеличкий. А вони подумали, що ви гачок натискаєте? Так, так. Ти стріляла, ти людей вбивала? Кажу, ні, в мене не було зброї. У результаті Тетяна потрапила в Оленівку. Тоді ще ніхто й подумати не міг, що назва цієї колонії уже за кілька місяців буде відома ледь не в усьому світі через масове вбивство російськими солдатами українських полонених. Тільки приїхали в Оленівку, нас поставили на розтяжку. Ти витягуєш отак руки, отак. І ноги, і стоїш так. Пару годин ми так стояли. Були люди, які цього не витримували. І просто падали. Але їх підіймали і знов ставили на розтяжку. Коли падали, били їх. Серед полонених, згадує жінка, були і цивільні, і військові. Умови одні ж для всіх – нестерпні. Це була камера 3 на 4 метри, там, де було два ліжка. Там нас було 8 дівчат в цій камері. Деякі дівчата з нас спали на полу. В камері підлога – це просто цемент. Триматися морально жінці допомагала подруга, з якою познайомилася у застінках. Саме Ганні, яка до полону волонтерила у Маріуполі, військова завдячує своїм порятунком. Бо ж Ганну звільнили з колонії раніше, і запам'ятавши номера телефонів рідних, вона передала звістку, що Тетяна жива. Згодом завдяки її інформації військову обміняли. Я їй дуже-дуже сильно вдячна за це. Вона мене врятувала. І тепер вона шукає свою рятівницю Ганну, яка, як з'ясувалося, допомогла не лише Тетяні. Полонена волонтерка запам'ятала ще кілька десятків номерів телефонів, імен та прізвищ тих, із ким була в Оленівці. Коли вона звільнилася, вона почала шукати рідних цих людей для того, щоб пояснити, що вони живі, вони знаходяться там та й там, та з ними все добре, щоб ці люди подали їх прізвище для списки для обміну. Це дуже важливо, тому що багатьох цих людей взагалі вважали безвісти зниклими, і тобто навіть список на обмін неможливо було їх подати. Кого ще вдалося витягти з Оленівки завдяки Ганні та чи вдасться віднайти саму рятівницю, дивіться уже завтра о 21:00 у проєкті «ДНК свої» на СТБ. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ», єдині новини.